Чекайте, давайте. Дайте переписати, будь ласка, ваше посвідчення. Зробіть за тим, ви є слідчі. Зараз ви запишете. Не з запису починається розмова. А що? Що ви перше? Знайомства взагалі. Дайте, будь ласка, шановний колектив, з повагою, звичайно. От приїхали на слідчі дії. Я слідчий. Трубка вітаю. Слідчий управління, капітан міліції. Приїхали на виконання слідчих дій. Є бажання, є кримінальне провадження. Дайте я перепишу. Зараз перепишете. Що за слідчі? Ви до нас звертаєтесь? Будь ласка, представтесь. Посада. Підождіть. Все? Ми повинні спілкуватися. Група. Не емоційних тонах. Трубку. Я ж один розмовляю. Віталій Володимирович. Трубка чи трубку? Трубка. Трубка. Віталій Володимирович. Володимирович. Так, номер посвідчення. Покажіть, будь ласка, я не запишу. Це для вас суті обов'язково. Тому що ми зараз будемо телефонувати на пряму лінію МВС і міністерство. Мені посвідчення, будь ласка. Я хочу записати посвідчення, будь ласка. Покажіть мені номер. Я не бачу. Я не бачу номер посвідчення. Дайте мені записати номер посвідчення. Ні. А я ж не порушила. Я ж отворю, коли я порушу, ви мене запитаєте. Стаття 5 закону про міліцію. УРВ, так? Номер 024-066. До якого? Так, скажіть, будь ласка, ви представник якого райвідділку, чи як він називається? Слідче управління УМВС України в Рівненській області. А що ви тут робите? Подождіть, ми встановлюємо вашу особу. Значить, в Рівненській області, скажіть, будь ласка, ви представник районної міліції вашої? Чи все таки Рівненська область? Запитання вичерпались, я зараз з вашого дозволу Скажіть ще раз, ви представник обласної міліції, слідчого відділу, так? Я представився, я сказав, хто я. Відкрите кримінальне провадження якесь? Тому що тут спілкуємося просто, ви ж сюди вийшли. Так ви записуєте мене, фотографуєте. Правильно, тому що ви службова особа на роботі. Я ж не на допиті, дайте я поясню, дайте мені слово. Ви не на допиті? Я просто вийду зараз, я прийшов, просто ви попросили. Представник попросив, я ж можу вийти і вас по одному в кабінет на допит запросити. Ви прийшли до власників цієї держави, ви прийшли до громадян, ви прийшли до територіальної громади власника, ви найманий працівник, я вам оплачую всі ваші зарплату, соціальні гарантії, а ви мене не поважаєте і звертаєтесь до мене. Я заважаю вам спілкуватись. Будь ласка, я вийду, це влада. Мене запросили. Ну ви ж прийшліся, чекайте, баби вас не захищають. Ріма, послухай, хто запросив? Хто запросив? До заступника Тищука. Яке кримінальне провадження? Немає. Мене запросили, його тут немає. Яке номер кримінального розгляду? Ви можете сказати номер кримінального? Та я можу сказати номер. Скажіть, хто вас запросив, чи вас не правило? Просто в зв'язку з чим мене запросили? Бути присутнім чи відповідати на ваші запитання? Ви ж запитань когось хотіли, чи не знаю? Правда кримінального провадження. Я пропоную людям, хто є, в кого є бажання. Скажіть номер провадження. Скажу номер провадження на стоп. По якій статті? Я так думаю, що громада не буде проти, якщо він буде просто присутній, послухає розмову цієї громади. І ви потім почнете свої слідчі дії, шановний. Послухайте, будь ласка, ви не приходьте сюди з війною, а там у куточку сядьте і послухайте, про що говорять. Знімайте, вони носять з собою кримінальну справу? А ви що, поштай? Ви поштарем працюєте в Рівненській? Я слідчий провадження якого. Ви вийшли номер кримінального провадження? Бо я всі питання, я не буду вам відповідати на ці питання. Вони не стосуються взагалі суду. 42-031-9-8060. 8060, по якій статті? 365 частина перша, 356. Самоправство. Зі сторони службових осіб ДП Мирошенський і державний подав подій, перевищення службовими особами, майора державних погодів, адміністрації.
Я з вашого дозволу або присутні послухаю, про що ви тут, якщо стосується, я так розумію, стосується кримінального права. Дайте, будь ласка. Не задавайте таких питань, які що не відносяться до моєї. У нас є право, але ми працюємося. Вам стілець, саджетесь і слухайте. Прикрайте, будь ласка. Заходьте. Значить, ви можете запросити там, хто ще з вами прийшов, будь ласка. Ви знаєте, що... Ми відкриті, як ніколи. Знаєте, що я вам хочу... Можна... Ти що, Олександр Дмитрович, він заступник, щось його не бачу. Я зараз включу. Значить, можна Віталія Івановича, керівника... Вашого, звісно. А заходить, тому що ми зараз звертатись до вас. Можна, ми його запрошували. Можна, треба. Запрошуй. Він не хоче йти. Він не хоче йти, запросіть його. А його зараз посвідчення теж переписати треба.